Російські окупанти завдали удару по об'єкті критичної інфраструктури Кропивницького. Близько четвертої ранку ворог двома калібрами поцілив у підприємство, де зберігалися ємності з нафтопродуктами. Виникла масштабна пожежа. Працівники підприємства внаслідок прильотів не постраждали. Мешканці сусідніх будинків теж. Збитки, завдані окупантами, наразі обраховуються. Були ушкодження як безпосередньо ємкості з світлими нафтопродуктами, так і попадання в інші об'єкти, там заправочна станція, яка була на території цього об'єкта. Тому іде повна ліквідація, були задіяні особовий склад ДСНС, були задіяні також пожежні потяги.